не вернувся до Настус, не прийшов Сюра, залишилась на містах комуністська шкура. Аполінарію Савицькому 84. Каже, до середини 80-х він був пересічним залізничником та не написав жодного вірша. Але раптом, з приходом Горбачова, чоловік відкрив у себе поетичний дар. Він, неначе захлинаючись, почав писати про наболіле – афганську війну, чорнобильську аварію та найбільше про комуністів та їхні злочини. Скільки вони замордували люду, в Афганістані згасло не одне життя палке. О Боже, Господи Ісусе, не дай нікому бачити таке. Аполінарій Савицький – молодший серед 11 братів та сестер. Народився 1932 року у Летичівському районі в один день з Леніним. У 33-му ледь не помер від голоду. Тоді НКВД-сти наліпили на його батька клеймо куркуля та націоналіста, а згодом і поготів позбавили життя. А ті націоналісти собі самі шукали їсти. Хто у полі гнилу картопельку збирав, хто ночами в комуністів колосочки крав. Хмельницького поета надрукували лише одного разу на початку 90-х. Згодом у нього було лише кілька радійних ефірів. Аполінарій Савицький зізнається, чимало краян не хочуть чути гірку правду, ба більше шкодують за Радянським Союзом, бо тоді, мовляв, ковбаса була дешева. Сучасних же тутешніх можновладців поет вважає перефарбованими комуністами та сварить всіх без винятку українських президентів. А Янукович хотів повернути Радянський Союз, тому виник цей конфуз. А Порошенко не зініба, каже, нагодую всіх злодіїв, тоді дам раба. Нинішня війна також бентежить поета. Каже, нещодавно він отримав запрошення від волонтерів вирушити на Донбас, піднімати бойовий дух вояків за допомогою слова. Бо це, на його думку, дуже сильна зброя. Везуть діток на війну в началі зими. Пане командиру, ти мене візьми. Ну, звичайно, я не можу на військову службу. Героями в АТО найду спільну дружбу. Світлана Русіна, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.